Ну і далі ми маємо змогу поспілкуватися із нашим колегою Олександром Николишиним, працівник медіакорпорації Китаю, прямо зараз із нами на прямому зв'язку. Привіт, Олександре. Вітаю вас, ви мене чуєте, бачите? Так, бачимо, чуємо. Так? А, чудово. Дуже радий вас чути. Хочеться запитати про зовнішню торгівлю Китаю, яка продемонструвала більш інтенсивне зростання в листопаді, якщо порівнювати із жовтнем. Це демонструє статистика, опублікована цього тижня головним митним управлінням КНР. Слухаємо. Так, справді, в листопаді зовнішня торгівля Китаю зросла на 13,6% і склала більше 460 мільярдів доларів. У жовтні цей показник був трохи вищим за 400-500 мільярдів доларів. Тобто зовнішня торгівля продовжує зростати, і це досить позитивна динаміка. Цікаво подивитися окремо на дані щодо імпорту і експорту, тому що якщо імпорт виріс на 4,5%, то експорт злетів аж на 21,1%, і це найвищий показник не тільки цього року, але й взагалі за останні 19 років. З 2001 року не було таких високих показників експорту. І відразу хочу сказати, що це сталося не тільки за рахунок експорту медичного обладнання, засобів індивідуального захисту, медикаментів, які, звісно, теж зараз зросли поставки цих товарів з Китаю, а в першу чергу за рахунок різної електротехнічної продукції, її частка в китайському експорті за минулий місяць склала 59%. І я так думаю, даються взнаки все ж таки карантинні обмеження на Заході і загалом у світі, де призупинені якісь виробничі потужності. В Китаї, з іншого боку, навпаки, вже відновлюється економіка, відновлюється все більш активне виробництво, і місцеві підприємства мають змогу більше виробляти і більше відправляти за кордон. Отже, пожвавлення зовнішньої торгівлі для Китаю – це також хороша новина для його партнерів. Зокрема, і теж за статистикою, за перші 12 місяців цього року торгівля зі Сполученими Штатами у Китаю виросла на 5,8%, торгівля з ЄС виросла на 3,5%, і Китай залишився найбільшим торгівельним партнером для ЄС. Також на рівні тримається торгівля з Україною. Ми брали інтерв'ю у посла України в КНР ще раніше, і він нам розповідав, що цього року Україна, попри коронавірус, наростила поставки агропродукції. І ось буквально цього тижня я звернув увагу на інтерв'ю інформагенції «Сіньхуа» із представником української компанії, яка називається «Агропродукт», його звати Петро Криницький. Ось ця компанія займається поставками замороженої яловичини до Китаю. Вони отримали цю можливість, цю квоту лише минулого року. І вже цього року вони побачили, що українська яловичина, вона прийшлася до смаку китайським споживачам і планують нарощувати далі поставки. Якщо зараз, ось він розповідає, вони постачають 3-4 контейнери на тиждень, а то й 2 – то вони готові і можуть відправляти до Китаю по 5 контейнерів на тиждень. Олександре, ми ще знаємо, що відбувся у Пекіні телефорум з питань підвищення наукової грамотності та протидії глобальним викликам. На ньому взяли участь близько 10 лауреатів Нобелівської премії. Розкажи нам про деталі цього заходу. Угу. Він відбувся 8 грудня у Пекіні, організувала його глобальна телевізійна мережа Китаю при медіакорпорації Китаю, Китайська асоціація з науки і техніки. Як ви сказали, там були присутні 10 лауреатів Нобелівської премії, там були 30 представників Світової академії наук, Китайської академії наук, різні науковці, і вони всі обговорювали в основному питання –
поширення наукової інформації, точної наукової інформації в умовах глобальної кризи на кшталт нинішньої. Адже нинішня епідемія коронавірусу, вона показала прогалини саме у цій сфері, тому що ми побачили, що поширюється багато фейків, поширюється якась ненаукова інформація, і саме це моментами заважає боротьбі з епідемією, боротьбі з хворобою. І ось ці питання обговорювалися. Виступив, наприклад, також на цьому форумі генеральний директор медіакорпорації Китаю Шаньхай Сюн. Він говорив про роль ЗМІ у цьому процесі, і він заявив, що такі великі ЗМІ, вони якраз повинні відігравати більшу роль у розповсюдженні ось цього наукового мислення, у розповсюдженні достовірної наукової інформації і у боротьбі з фейками. Виступав також, що цікаве, відомий китайський академік Джун Наншань. І він був такою ключовою особою в боротьбі Китаю з коронавірусом у такій найбільш запеклій фазі. І він розповідав про китайський досвід, чому Китаю вдалося побороти коронавірус. Так от він заявив, що у першу чергу це такі жорсткі карантинні обмеження, а також ідеологія групової профілактики і групового контролю. Ось це все відіграло дуже важливу роль. І при цьому сам Джун Наншань, я це добре пам'ятаю, в такі найбільш важкі часи під час епідемії в Китаї, він постійно з'являвся в китайських ЗМІ, він постійно розповідав різну інформацію про коронавірус, про те, як він поширюється, як з ним боротися, правила особистої гігієни, чому потрібно носити маски. Тобто всі питання, які хвилювали в той час народ. І саме завдяки подібній роз'яснювальній роботі тут так всі виконували всі побажання, от і вдалося подолати епідемію. Звичайно, не можемо ми минути тему коронавірусу. Яка ситуація нині з коронавірусом в Китаї взагалі з вакциною? Тому що низка країн купує китайські вакцини. Також на фоні епідемії активно відновлюється туризм, особливо популярний курорт Хайнань. Так, в першу чергу коротко про ситуацію в країні. Все так досить спокійно. Нові випадки, як локальні, так і завезені за кордону, виявлялися цього тижня у Шанхаї, у провінціях Сичуань і Хайлунцзян, в автономному районі внутрішня Монголія. Але це все так само поодинокі випадки, які вдалося швидко локалізувати. І хворі люди на карантині, їхні контакти відстежені, також спостерігаються, проводиться масове тестування. Тобто все вже по стандартній схемі, тут все спокійно. Про вакцини. Дійсно, по-перше, Об'єднані Арабські Емірати вже офіційно затвердили використання китайської вакцини, яку виготовила корпорація Sinopharm. Також уже прийшли китайські вакцини до Бразилії, там мільйон доз. В Індонезію прийшло трохи більше мільйона доз. Бажання закупити вакцини з Китаю також виявила Мексика, там мова йде про 35 мільйонів доз. І Туреччина вже закупила 50 мільйонів доз китайської вакцини. От, тобто те, що Китай раніше говорив про те, що Китай буде ділитися своєю вакциною, в принципі, це вже зараз ми бачимо виконується. Про туризм. Те, що ви згадали, дійсно, туризм – це така сфера, яка дуже сильно постраждала, особливо під час першої половини цього року, коли практично вся країна була на карантині, про жодний туризм мови не було. І зараз, коли вже ситуація стабілізувалася, люди починають подорожувати, і лідером є Хайнань. Це такий найвідоміший китайський курорт. Раніше там було багато іноземців. Цього року, звісно, іноземців немає, але це компенсують китайські туристи, які навпаки за кордон зараз не літають. Зрозуміло, це і можна і заразитися коронавірусом, і дуже дорого це робити, тому вони віддають перевагу подорожам у Китаї і в першу чергу летять на Хайнань. І ось навіть порівняно з минулим роком кількість туристів на Хайнані, кількість китайських туристів, вона зросла на 3%. Це при тому, що півроку, в принципі, там ніякого туризму не було. Крім того, у липні влада ввела
в дію закон про те, що весь острів Хайнань, він стає зоною duty-free, тому це зараз ще для китайців також таке чудове місце, шопінг. Всі туди їдуть не лише для того, щоб полежати, погрітися на сонечку, а також, щоб закупити якісь товари безмитної торгівлі. І також за 4 місяці з того часу, коли ввели дію цей закон, продажі цих товарів, вони зросли більше, ніж на 200%. Так, ну і ще одна новина, яка розповсюдилася в наших ЗМІ про те, що найвища гора світу Еверест зросла. І, власне, якраз таки Китай та Непал спільно оголосили про нову висоту Евересту. Як ця новина відзначилася в китайських засобах масової інформації? Так, правильно сказали, вона зросла, якщо точніше, то на 4 метри і 13 сантиметрів. Ось останнього разу міряли висоту Евереста в 2005 році, тоді її висота була 8844 метри 43 сантиметри. Ось пройшло 15 років, вирішили виміряти її висоту знову, щоб подивитися, чи підросла, чи просіла. Підросла, слава Богу. І зараз її офіційна висота 8848 метрів, 86 сантиметрів. Оголосили спільно голова КНР Сі Цзіньпін і президент Непалу Бідхя Деві Пхандарі. І вони навіть назвали цю гору горою дружби між двома країнами. Вона дійсно розташована на кордоні між двома країнами. І команди з обох країн, вони спільно вели роботу з вимірювання. Вона тривала понад один рік, тобто це досить складний процес, і нарешті ось є цей результат. Я пам'ятаю, що навіть десь півроку тому я вже розповідав у нашому ефірі про те, що йде таке вимірювання, і ось нарешті ми зараз отримали результат. Слідкували за цим не тільки для того, щоб дізнатися точну висоту, але й цікаво було подивитися, які ж нові технології там використовувалися у цьому процесі, бо минуло 15 років, і, звісно, технології змінилися. Так от, Китай цього разу використовував власну навігаційну систему Beidou, чого в 2005 році він не міг робити. Також там під час вимірювання використовували обладнання для трансляції в 3D-форматі у реальному часі. А також, якщо порівняти з 2005 роком, то тоді зв'язок весь між командою і базовим табором відбувався за допомогою рацій, а зараз відбувався за допомогою мобільного інтернету 5G. Дуже цікаво. Ми вдячні тобі. Наш колега Олександр Николишин, працівник медіакорпорації Китаю, був з нами на зв'язку. Дуже дякую, Олександре. Дякую вам. До побачення. Наразі ми з вами мусимо прощатися. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте лайки і слідкуйте за нами, адже у нас завжди найсвіжіша та найактуальніша інформація. Так, друзі, натискайте дзвоник, щоб вам приходили повідомлення про те, що ми вже в ефірі. Ми дуже чекаємо на вас кожного ранку по буднях. А зараз усім до побачення і гарних вихідних.